якогось життя, в якому людьми править страх. Можливо, тільки під його кінець ми знайдемо спокій і пізнаємо свободу. Ми ж не можемо просто зникнути. Невже шансів зовсім нема? Згинь! Швидше! Така ціна боротьби зі злом! Помри, клятий виродку! Скажіть, ви усі стали на цей шлях, щоб руйнувати чужі життя? Ні. Усе було зовсім не так. У нас була мрія. Ідеальний світ, вільний від титанів. Тільки спробуй! Повз мене ти не пройдеш! Коні! І не думай здаватися! Нападайте! Мене на вас усіх вистачить! Це пекло тобі до вподоби? Так, Ерене? Ну тоді я пройду його з тобою! До самого кінця! Ще побачимось. Ерене.